Так, робимо підготовку бойлів, нарізаємо частину на закорм, йде різаний бойл, такі ось половинки. І от такий ось мілкий перець, щоб швидко зібрати любу рибу на точці, ну і з варенкою крупними такими порізаними бойлами. І залиті ліквідом. Так як вже тигровим горіхом не можна кормитися, то ми кидаємо трошки тигрового бойла.